І себе показати, і на інших подивитись. Молодіжний форум зібрав у Чернігові представників районних громадських організацій, волонтерів та активістів. Серед них і досвідчені учасники, і ті, які об'єдналися зовсім недавно. Наприклад, місяць тому створений «Крок вперед» у Козелецькому районі. Їх першим проєктом став концерт «Реквієм», присвячений пам'яті Небесної Сотні. І на цьому зупинятися не збираються. Ми хочемо змінити екологічну ситуацію в місті, хочемо відновити культурну спадщину. І ми хочемо виростити покоління сильне, сміливе, яке буде вірити у себе, вірити у свою державу і рости. «Крок вперед» робить перші кроки у цьому напрямку, а ось благодійні акції, ініційовані українською молоддю «Від серця до серця», вже не перший рік підтримують новонароджених, зокрема в обласній лікарні. Державні установи, в принципі, вони відкриті до допомоги, посприяти, співорганізуватися, допомогти. Дійсно є, тільки лише треба, можливо, не така, як би хотілося б, не дуже багато коштів, не дуже багато грошей, але, в принципі, якщо вчасно спланувати, вчасно донести чітко, що треба, для допомоги цій організації чи в плануванні якогось заходу, що конкретно треба, я думаю, що не відмовиться вже ніхто. Саме ті, хто сьогодні тут зібрався, вони завтра будуть давати потужний європейський поштовх країні, яку вони люблять по-справжньому, яку вони відстояли і яку вони будуть зовсім по-іншому, ніж ми, будувати. Я думаю, що їх період – це не період, як у нас період певної розрухи, а їх період – це період будівництва і період створення.